Вітаю! А ви знали, що людина складається на 70% з води? Вода є невід'ємною частиною життя усього живого. Але вона є і сприятливим середовищем для розвитку навіть смертельних захворювань. Саме ця інформація і змотивувала мене на наше дослідження. Мене звати Кочеткова Бондаренко Софія, я учениця спеціалізованої школи номер 53 міста Києва. І сьогодні я хочу представити вам тему нашої роботи – перевірка ефективності методів очищення води на основі мікробіологічного аналізу. Я вже написала дві манівські роботи, і моєю ціллю завжди було досліджувати те, що прямо чи опосередковано впливає на наше здоров'я. Адже дуже часто ми не звертаємо увагу саме на профілактику захворювань, не перевіряємо оточуючі нас чинники. Наше дослідження є досить актуальним, адже з кожним роком стан прісної води погіршується. За даними ООН, ситуація в Україні теж є невтішною. Україна посіла 111 місце з 152 можливих країн за показником питної води. А більшість наукових досліджень, які я знайшла, на жаль, присвячені лише методу очистки кип'ятінню. Саме тому мені було саме цікаво перевірити ті методи очищення води, які ми використовуємо в повсякденному житті і які кожен з нас чув, що зможе допомогти змінити наші щоденні ритуали справді на краще. Ми досліджували мікрофлору води, а саме якісний та кількісний склад мікроорганізмів у воді після використання різних методів її очищення. Ми обрали кип'ятіння, фільтрування, відстоювання, замороження або так звана тала вода, також воду торгівельної марки «Слобода» або бутильовану та воду з-під крана, яка вважалася контролем. А для досягнення нашої цілі ми застосовували два методи. Спершу ми вирішили досліджувати все мікроскопією, адже це вважається точним методом на визначення якісного та кількісного складу у мікробіології. Але для того, щоб можна було наочно побачити кількість колоній та мікроорганізмів, ми використовували макроскопічний метод для орієнтовного визначення мікробного забруднення. І саме використання цих двох методів одночасно допомагає нам отримати більш точні результати. Спершу хочу розказати вам про мікроскопію. Для того, щоб провести саме цей метод дослідження, нам потрібно було приготувати зразки води. Для цього ми простерилізували предметне скельце, нанесли на нього наші зразки досліджуваної води, висушили над полум'ям спиртівки, пофарбували. І після цього ми її досліджували під мікроскопом з використанням імерсійної олії. Ми отримали наступні результати. За найефективнішими є фільтрування, це 67 мікроорганізмів, кип'ятіння 75 мікроорганізмів та використання торгівельної марки «Слобода» 49 мікроорганізмів. Менш дієвими є методи замороження води 92 мікроорганізми та відстоювання води 84 мікроорганізми. Але варто зазначити, що всі досліджені способи методи очищення води є результативними та знижують кількість мікроорганізмів, при цьому підвищуючи її якість. А для макроскопії нам потрібно було приготувати м'ясо пептонний агар, розлити його по чашкам Петри, і далі ми використовували метод глибинного посіву. Тобто, наливши один прошарок м'ясопептонного агару, ми заливали досліджувану воду, після цього заливали її поверх м'ясопептонним агаром і зверху знову досліджувану воду. Це ми робили для того, щоб перевірити не тільки аеробів, але і анаеробів, які можуть якраз вижити без повітря. Тому, як ви можете побачити на наступних слайдах, наші чашки Петри мали велику кількість мікроорганізмів, адже ми їх помістили на 3 та 5 діб у термостат і отримали, власне, наступні результати. Найменшу кількість мікроорганізмів містять водопровідна вода та вода торгівельної марки «Слобода». Такі дані можна пояснити тим, що і бутильована вода, і вода з-під крану проходить певні етапи очищення, як, наприклад, хлорування. Аналізуючи ж ефективність методів очищення води домашніх, ми дійшли висновку, що найбільш дієвими є кип'ятіння та фільтрування, а в свою чергу методи відстоювання та замороження не можуть бути використані як методи покращення якості питної води. Тобто макроскопія підтвердила результати мікроскопії.
Виконуючи цю роботу, я маю досить багато нових навичок. Хоча в минулому році я вже ознайомилася з макроскопією та саме приготуванням м'яса пептонного агару. При виконанні даного дослідження я вперше ознайомилася з приготуванням мазків, а також роботою з мікроскопом. Завдяки тому, що я намагалася виконувати всі етапи експерименту сама, я мала змогу побачити іншу сторону біології і справді застосувати теоретичні знання та теоретичний матеріал на основі літературних джерел на практиці. Підбиваючи підсумки і опрацьовуючи отримані дані, ми застосовували методи статистичної обробки даних, які є досить важливими для мого подальшого навчання як у школі, так і у вищому навчальному закладі. Адже, на жаль, дані методи у школі ми не використовуємо, тому те, що у мене була змога при виконанні наукової роботи навчитися та отримати такі навички, вважаю, знадобиться мені. Крім того, успіхом для нас є те, що дане дослідження пройшло вдало, і ми отримали досить цікаві результати, навіть незвичні. І наша робота є для мене, звісно, і справді цінним досвідом. Я отримала корисні знання не тільки теоретичні, але й практичні навички з мікробіології. Хоча ми і досліджували лише найрозповсюдженіші методи очистки, це тільки початок. Це може дати поштовх до знаходження нових методів очищення води на основі вже існуючих. Але, звісно, найголовніше – це те, що саме перевірка цих методів зможе допомогти людям берегти їх здоров'я. І саме уникнути розладів здоров'я, що пов'язані із камінням в нирках, сечово-відній системі, з виразками та отруєннями різного характеру. І використовуючи лише перевірені та справді ефективні методи очищення питної води, можна зберегти себе від захворювань. На додаток, у шкільній програмі ми вивчаємо воду, і результати нашого дослідження можна використовувати на уроках біології та хімії як зразки мікрофлори води, а також у просвітницькій діяльності у навчальних закладах. Отримані результати також можуть бути використані у якості соціального некомерційного стартапу. Ми вже приймали участь у конкурсі стартапів, де дане дослідження використовувалося для покращення якості води в укриттях. Як вже кажу про стартапи, тут апробація моєї роботи. З даною роботою я приймала участь у всеукраїнському юнацькому водному призі 2022 в рамках міжнародного конкурсу Stockholm Junior Water Prize, також у другій міжнародній конференції здобувачів вищої освіти та молодих учених «Наука і молодь 2022. Пріоритетні напрямки глобалізаційних змін» з публікацією статті. Також приймала участь у міжнародній науковій конференції Чикаго, США та Україна Sectoral Research 21 Characteristics and Features з публікацією статті та міжнародна конференція Австрія-Україна Scientific Researches and Methods of their Carrying Out World Experience and Domestic Reality з публікацією статті німецькою мовою. Дякую вам за увагу і будьте здорові!